Всім привіт, так рада вас вітати на каналі Тигролін. Ну що ж, я все ж таки вирішила виконати свою обіцянку з приводу моєї реакції та і, можливо, для вас більшої інформації про нових персонажей, яких нам оновлять, скоріш за все, вже наступного року. Дуже надіюсь на цей рік, але тим не менше, якщо ми звернемось за інформацією до нашого сайту, то ми побачимо, що розробники нам написали про оновлення наших ігрових персонажів у наступному році. Але все ж таки будемо надіятися, що вони додадуть нам цього року. Я, звісно, дуже сильно сумніваюсь, адже я продивилась велику кількість відео від блогерів, яких все ж таки прийняли до бета-тестувальників, і тому все ж таки там ще багато над чим треба працювати розробникам, і тому надіюсь на краще. Нехай в них буде більше часу, але вони зроблять їх максимально стабільними, гарними, і щоб ми раділи життю особисто, бігаючи на Юрівку ними. Тож, бо 15 вересня розробники обрали 150 гравців Star Stable. А, чесно кажучи, я бачила, особисто бачила тільки блогерів, які там супер-пупер розкручені. Тож, бо більше їм дали таку можливість, але тим не менше, нічого страшного. Звісно, я трішечки засумувала, коли я не отримала цього листа, але тим не менше. Тож, бо 21 вересня розпочались бета-тестувальні роботи для гравців, і тож, бо, як я вже казала раніше, багато блогерів по Star Stable у нас, ну, маю на увазі іномовних, вони почали знімати нам наших нових персонажів, які в майбутньому будуть додані до нас. І, чесно кажучи, у мене багато хто питав мою реакцію, але давайте я буду розповідати поступово, тому що так буде, напевно, цікавіше, ну, тобто по ходу вивчення цих матеріалів. Тож, бо як ми бачимо, у нас у вікні створення персонажу було оновлено різні такі штуки, такі як наш особиста форма, наш силует, чи як правильно сказати, я не знаю. Форма обличчя, колір шкіри, очей, брів та колір брів. Чесно, це просто неймовірно, адже наскільки детального у Star Stable вибору не було. Я просто надіюся, що у майбутньому буде такий самий вибір і у коней, тобто ми там можемо змінювати або гриву, там колір, ну як перша наша конячка, так само окрас, а ще там, наприклад, якісь носочки чи колір очей, це буде дійсно дуже-дуже круто. Але радіємо поки тому, що наш майбутній новий персонаж оновлений буде мати ці можливості. Тож, бо ми можемо подивитись ось це відео, дякуючи цим, знову ж таки, блогерам. Я обов'язково залишу всі посилання у себе під відео, тож, бо ви можете їх переглянути. А знаєте, що мене дійсно поки що так сильно трішечки лякає? Це те, що все-таки це буде дорого, адже ми бачимо, що 60 старкоїнців за майже кожну послугу, чесно не пам'ятаю, ну, здається, начебто так. І це так прикольно нам влетить в копієчку. Думаю, звісно, перший раз у нас буде безкоштовно, але тим не менше наступні рази вже будуть трішки напряжними для нас, адже СК тут немало так треба вкласти, адже кожна дія, кожна зміна – це трата СК. Але тим не менше, це чудова можливість створити свого унікального персонажа, який не буде схожий на інших, ну, можливо, частково, добре, окей. Але тим не менше, ви зможете це зробити особисто на свій смак. І просто, ну, це, не знаю, така чудова можливість, адже не кожна гра може таке показати. А розробники нас запевняли в тому, що вони хочуть саме зробити персонажів для майбутнього, адже вони можуть і там прикольно якось підбирати одяг під форми. Тобто, чесно кажучи, з приводу форм, так, я знаю, що багато кого бомбить, мене так само, як і вас, я входжу у вашу категорію, адже самий худий персонаж, він все одно, вибачте, товстенький. Тобто, ну, я не знаю, як це сказати, адже я
Ну, в принципі, я люблю, коли у людей багато, як це сказати, целлюліту, добре, я, ну, люблю людей таких повненьких, але в грі я хочу свого персонажа бачити худеньким. Я, звісно, люблю також великі ляхи, добре, що перший персонаж, окей, тип персонажа мені подобається, але все одно в нього немає форми абсолютно взагалі. Я обов'язково напишу про це розробникам, тож бо, якщо ви хочете бачити якісь певні зміни, ви також обов'язково пишіть, не мовчіть про це, адже вони орієнтуються на нас, на нашу думку, і тому, якщо ми їх все ж таки доб'ємо всі разом, вони все ж таки зроблять нашого персонажа трішки худішим. З приводу вибору бров та кольору бров, це взагалі дещо. Це настільки все так прикольно, навіть майже є монобров. Це взагалі, в мене, чесно кажучи, був повна купа чудових, безхливих возгласів, чи як там правильно сказати. Коротше, я просто раділа, адже колір навіть можна змінювати, не тільки їх форму там, чи вид, чи щось таке, а можна і колір. Це, звісно, 30 СК коштує, але тим не менше. Це настільки оригінально просто, це я в захваті. З приводу першого погляду на цих персонажів, в мене було особисто так, як у цього хлопака, адже він так сміявся над ним, і, чесно кажучи, я його у цьому просто підтримую. Не знаю, як ви, але це так смішно виглядає просто. Це от перше, що я подумала, коли він почав бігати цим персонажем, це що за вагітний якийсь мамонт, чи вибачте, я не знаю, що це, ну просто... Я нічого проти не маю, але коли діти настільки товстенькі, вибачте, це трішечки погано. І тобто, я не знаю, начебто розробники не з Америки, де фастфуд все абсолютно нормально і всі таких плюс-мінус форм, але, типу, ну я трішечки не розумію цього. Це, звісно, моя особиста думка, в нас вона може відрізнятися, ви можете мене, думаю, і підтримати, в принципі, багато кому, я знаю, не подобається. Але, тим не менше, я якось так само відреагувала, як цей чувачок. З приводу рухів, ходіби та іншого, в принципі, посадка у сідлі, це, звісно, як я розумію, ще далеко не ідеал, адже біг, от просто це, вибачте, що? Я, ну, можливо, це, в принципі, і нормально, як для дитини, адже діти... ще у них як не сформувалось ось це все, але, ну, мені здається, що це дуже негарно. Знову ж таки, моя особиста думка, і надію, що вони це виправлять, адже, ну, не вибачте, що це. Не знаю, мені дуже сильно не подобається цей вид анімації. З приводу анімації в сідлі, це, звісно, прикольна штука, адже навіть прикольно так залазить, якщо вони все стабілізують, все підроблять так, як потрібно, і наш персонаж не буде провалюватись у сідло, то, думаю, в принципі, буде дуже сильно непогано. Але зараз я бачу тільки сереньку таку, не знаю, як сказати, технологію, ні. Наш персонаж, до речі, так само стримено держить десь незрозуміло де, от просто у повітрі. Тож, добре, добре. А з приводу того, як вона тримається у сідлі, трішки, ну, начебто й добре, так баланс, в принципі, тримає, навіть бедра трішки рухаються, це я, ну, помітила. Повод в нас, як завжди, десь... Саме, де є сідло під персонажем, як на мене, воно десь там тримається, ніяк у руках. Але, в принципі, все добре було, тільки рись, це просто таке, що це... Ну і там все нормально, хребет там ще живий, тримається добре, чи я не знаю. Наш типу персонаж вже 20-23 левел має бути вже чудовим. Трішки на хлопчику мені теж, ну не знаю, ну не мають руки так рухатись, ну от просто, не начебто там тормозить того коня, але, не знаю, уже от полювати трішечки краще, вже в принципі непогано, мені подобається, що носочок іде вниз обов'язково,
принципі, круто, але персонаж так дивно сидить у цьому сідлі. Не знаю, таке відчуття, начебто, не знаю, не має він так сидіти. Він має бути трішки вперед, піддвиганий, чи я не знаю, як пояснити, але, ну, таке ж, чесне слово. Я надію, що все просто виправлять. При свіжці, звісно, руки йдуть в наше тіло, ми все можемо, у нас тіло прозоре, і, в принципі, ну, це, напевно, нормально, так і має бути. Типу, як на мене, чесно, розробники мали вже все більш-менш зробити, а вже потім відкривати бета-тестування, адже, ну, невже вони самі не бачать, що це зовсім сира модель? От до мене трішки багато питань з цього приводу, тому я не знаю, як це буде виглядати в майбутньому, але надіюсь, що буде все супер. Так, ну що ж, анімація, коли наш персонаж просто стоїть, плюс-мінус те ж саме, що в нас було і раніше. Тобто він, як завжди, обтрушує себе. А з приводу анімації, якихось дій, тут я взагалі щось нічого не зрозуміла. Тобто, начебто, нічого такого немає. У нього одна рука тільки майже задіяна. І дивлюся, дуже багато чого просто, ну, недороблено. Все абсолютно ще сереньке. Знову ж таки, розробники, дякую, що саме ви вчасно додали бета-тестування. З приводу пікніків, це взагалі просто. Це що таке? Ну, ми просто собі спинку качаємо, так? Думаю, в принципі, це, напевно, так і є. Ну, що ж, бо думаю, все ж таки, верніше, я не думаю, надіюсь, скажімо так, що це виправлять, ну, мають виправити, не залишать же їх такими, адже буде дуже багато скарг. Але ви пам'ятаєте, якщо вам щось не подобається, ви обов'язково пишете розробнику, ви просто, що це? У нас прозоре тіло, ми привид. Жах який. Трішки мені особисто сумно те, що анімація залишилась, в принципі, такою самою, як і у теперішнього персонажа. Чесно кажучи, я думала, що його хоч трішки якось змінять. Я надію, що, знову ж таки, надіюсь, що оці от анімовані дії, вони все ж таки трішки зміняться і будуть набагато кращими, але я вже не впевнена в цьому, звісно, але, ну, як то кажуть, побачимо. Танцювальні рухи, в принципі, також ті самі залишились, такі самі круті, пафосні деякі з них, але, в принципі, нормуль. Я не знаю, що тут ще, в принципі, навіть можна додати чи змінити, так що співком покатить. Також мені було дуже сумно, коли я подивилася, що у нас персонаж взагалі малеча, повна, але чому я, типу, здивована, адже нашому персонажу приблизно десь 13, 14, 15 років, тож, бо трішки сумно, але тим не менше, що зробиш. Уже, думаю, зріст навряд чи буде високим, ну це вже 100%. Також я подивилась дуже смішні відео, там де кожен тип тіл виглядав верхи. І трішечки, думаю, ви якщо подивитесь, ви так само будете, ну, в повному шоці з ось цього моменту. Адже тут така прям гарна, соковита. Думаю, ви зрозуміли, що. І просто от начебто персонаж сам, він такий, ну, непоганий, маю на увазі верхня частина. Але от нижня, це взагалі. Я просто, чесно, трішечки засумувала, ну, не трішечки, а дуже сильно. Адже невже у розробників це вважається нормальним? Я розумію, що вони підтримують там, ну, інших людей, які все ж таки мають такі проблеми, але додавати це в гру, ну, не знаю, максимум для мене такий більш-менш тип, так це, напевно, другий, ну, це просто максимум, все інше це занадто, дуже сильно занадто. Ну і те, що мені більше всього зайшло, і я просто готова поклонятись цьому,
а це особисто зачіски. Вони вийшли неймовірно приробленими, а це взагалі я дуже щаслива, що вони саме такі гарні, такі різновидні, окрім старих оновлених, нам додали ще зовсім інші оновлені, і просто я в них тащуся по повній програмі. І вважаю, що це саме велике досягнення, те, яке зробили розробники, особливо ця зачіска, я просто закохалась у неї. А те ж саме з макіяжами, вони на нових персонажах, якщо це гарне обличчя, звісно, вони дуже симпатичні. Тож би я навіть не знаю, чесно кажучи, який саме макіяж я залишу своєму персонажі, адже вони всі дуже гарно виглядають, прям дуже-дуже гарно. Надіюсь, що також цю зачіску трішки стабілізують, адже при будь-яких рухах вона, звісно ж, у нашого персонажа входить, і це також трішечки сумно. Але, тим не менше, в принципі, вийшло дуже сильно непогано. Так, а також розробники у минулу середу нам все ж таки оновили трішечки, як я зрозуміла, тільки анімацію і деякий одяг, адже він дивно, дуже сильно в зоні живота виглядав трішечки дивно. І, коротше кажучи, їм змінили таку анімацію, тепер наш персонаж трішечки посміхається, і це насправді дуже сильно гарно, адже вона там кудись і очі вверх відводить, вона закриває ці очі теж, бо, в принципі, вже трішечки здається, що наш персонаж оживає, і все ж таки я надіюсь, що в майбутньому він буде просто неймовірний. Ще, що більше всього так трішечки порадувало, це те, що наш персонаж тепер вміє посміхатись. Звісно, це поки що знаходиться у редагованому профілі. Не знаю, як це буде у нашого персонажа, як просто звичайна анімація, але вже, в принципі, виглядає дуже сильно непогано, бо така посмішка щира, прям трішки кривляється, але все одно також, це, напевно, вона як думає б над щось, над чимось, але, тим не менше, це неймовірно, мені дуже сильно подобається. Так, тепер давайте перейдемо до результатів. Це буде особисто моя думка, адже кожному вона, думаю, буде різна, але тим не менше моя та, що цей персонаж дійсно набагато кращий за нашого старого персонажа. Так, є дуже багато мінусів, але це ж все ж таки бета-тестування, яке націлене на те, щоб якраз таки подивитися, що думають гравці про своїх майбутніх персонажів, адже розробники прямо так і написали, що якщо ви там хочете, ви можете обов'язково написати, розказати, що ви думаєте, що вам подобається, що ні. Тобто вони абсолютно відкриті в цьому плані, тож бо ви можете висказати все, що хочете, але тільки не так, як я, наприклад, ось відео, так, а особисто їм піти написати офіційного листа і все по поличкам розкласти. Тож, бо із плюсів це те, що зачіски просто неймовірно гарні, обличчя не всі, але я два для себе вибрала, це таке європейське гарне обличчя. Ось, напевно, це воно те, що от якраз такі, це точно ця дівчинка, з цим обличчям мені дуже сильно подобається, а також азіатський, я прям закохалась у нього, але все ж таки я не знаю, яке вибору собі, тож, бо подивимось. Думаю, ви можете порівняти за цим відео, який все ж таки персонаж краще. Я уж точно скажу, що саме новий персонаж буде набагато кращий, ніж наш старий. Да, я розумію, що у нього куча просто недоліків, але тим не менше він набагато кращий і набагато, багато вибірковий чи функціональний, функціональності не знаю, а в тому плані, що в нього є багато чого нового, оце дійсно круто. Так, він поки що баганий, недороблений, але тим не менше пам'ятайте, що це просто бета-тестування. А на цьому, в принципі, усе. Дякую вам велике за перегляд. Обов'язково пишіть мені або в особистих повідомленнях, або тут у коментарях, що ви думаєте про нових персонажів. А я буду на цьому закінчувати. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!